сонячний ранок. Спроба номер 2. Ми на базарі. Що хочеш, що хочеш. А це в яку ціну у вас? 40, дівчата, де виноград, да, зараз. Да, зараз. Да. Він де на 5 зрозуміла. Літрів води, дівчата. Угу, дякую. А так, цвітна в яку ціну? 50, це голландське насіння. Та ні, можна не показати, я поняла. Угу, угу. Дякую. Да. 10 гривень. Фіона така велика. Фіона 10 гривень. А по чому помідори? Що ти? А яйця в яку ціну у вас? Іди сюди, дивіться. Дивіться. Дякую, дякую, дякую. За підошти, то це які на війну зробили? Поруч. 50 огірки. 75. Яйця, до речі, 50 гривень. Клубніка 90. Тут дальше. Ну так. А яйця в яку ціну у вас? Домашні, так? А піони в яку ціну? 5 гривень. А укроп в яку ціну? Укроп по 10, дівчата. Дивіться, які великі пучки. Ага. Понюхайте, як пахне гарно. Городній, натуральний. Гарно. Це ж укроп, дякую. А перець в яку ціну? 30. По 30. Я ж там би вас прикупилися. Які це синятка. Що за порода? Йорк. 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 Утіті, але прикольненькі. Гарненькі. А там котики. Яка собі котика? Котик. Білий. Білий хвостик, ангорочка. Ось сірочки прикольні. Ага, да. Це сіамочка з голубими глазами. Глазки стаються на всю життя. А ти зможеш мене А бролери в яку ціну? Дивіться, бролери. Мішки на ногах, 20. Високий. Розгадки яєчка. Пробуйте, пробуйте, як я не роблю. Не? Гусики, гусики. Гусики дають. А Гірка. Ой, тут эти. Ну і що спей? А такі в яку ціну? Це скільки їм? Уже місяців два? Чи більше? Це два місяці таке далі. Один місяць. А, це вже здорово. Їм чотири просто. В яку ціну? 260. Бачу, вже багато клеток пустих. Вже все. Беремо, вибираємо катечку. М'ясо буде рости. Два місяці різем. Як ждуть їсти. Конечно, а хоч жаленький, тільки давати. Трапивий платок. Кажіть, дівчатка. Ну, ми дивимося. Дякую. Я два. Проще середини четвертої. Тоже зранку забирали там кіно. Ой, а нас отака, дивися. Сіренька така. Бачите, тут теж їх багато. І нічого, правда? Це здорові бролери. А ці бролери в яку ціну? 70 гривень. Венгерочка по 65. А ці в яку? 40. Mm-hmm.
ще й чорний. Це не чорний. Так. Гранинерки з панку. Практично, ти довго вже. Так. Іди сюди. Ні. Що ти вмираєш? А бройлери в яку ціну? 35 гривень. По 500. Ребро, мастер, розбор 35, домашній по 30. А голоси їх немає, цих іспанок? Ні, з фабричних колок. Тут одна десь бігає, і тут біла вона була. Тут тільки забрали. Вона тобі подобається.